Колишня Російська Федерація – міф чи реальність? Коли буде розпад Росії, він буде дуже стрімким, раптовим. Які землі може втратити Кремль? Це практично зараз другий етап розпаду Радянського Союзу буде. Та які держави Євразії зможуть повернути собі анексовані території? Це землі не Радянського Союзу, ні Російської Федерації. І чи призведе перемога України до руйнації тюрми народів?